Так, дівчатка, ну-ка. Всі докупи. Дівчата, я пишаюся вам. Я просто пишаюся, що ви пішли в цей процес. Можна трішечки присісти? Це ви так, да-да-да, присі, давай. О, є. Так, чіз, клас. А зараз щось таке про прокричіть голос на відео. Да здравствует арт-терапия, которая помогает избавиться от негативных эмоций с Марией. Дай тенюк. Анахата фестиваль, guys.